Bonjour. Aujourd'hui, on va apprendre à décrire les recettes des plats. Доброго дня! Ми сьогодні з вами будемо вчитися складати рецепти страв. Alors, une recette. Qu'est-ce que c'est une recette? Une recette, c'est la description du processus de la préparation d'un plat. Рецепт – це процес, це опис приготування страви. Alors, ça, c'est une recette. Eh bien, regardez. D'abord, on va travailler avec la recette d'un plat préféré des Français. Ce plat s'appelle blanquette de veau. Le plat préféré, le plat страва, le plat préféré des Français, улюблена страва французів, але це не лише ця страва, це одна з un des plats préférés des Français. Alors, c'est une blanquette de veau. Слово veau – це телятина, une blanquette de veau, blanquette з телятини. Слово blanquette від слова blanc, blanche, білий, тобто це телятина у білому соусі. Blanquette, але це є така назва страви, blanquette з телятини. Dans n'importe quelle recette, il y a les informations. Premièrement, ça, c'est le temps de préparation, le temps de cuisson et les ingrédients. Alors, le temps de préparation, pour préparer une blanquette de veau, il faut environ 15 minutes. Pour faire ce plat, il faut 2 heures, c'est-à-dire 120 minutes. Et les ingrédients sont donnés pour 4 personnes. Отже, звертаю увагу на ці два слова – temps de préparation, temps de cuisson, тобто час приготування. Але préparation – це мається на увазі час підготовки до приготування страви, тобто коли ви нарізаєте, чистите щось, миєте, ліпите, а temps de cuisson – це саме час готовки, час виготовлення цієї страви. Можливо, вона буде смажитися, можливо, відварюватися або запікатися. Це все називається cuisson, тобто час підготовки. Et les ingrédients. Alors, quels ingrédients sont nécessaires pour préparer la blanquette de veau? Premièrement, il faut 1 kilo de veau. 1 cube de bouillon de poulet. Veau телятина, тобто кілограм, кіло телятини. 1 cube de bouillon de poulet. 1 cube de bouillon de légumes. Bouillon de poulet, cube. Куб, bouillon бульйону, de poulet з курятини, тобто кубик курячого бульйону. 1 cube de bouillon de légumes. Слово légumes – овочі. Відповідно, овочевого бульйону. 2 ou 3 carottes. Un gros oignon. Велика цибуля, 2-3 моркви. Une petite boîte de champignons. Champignons doivent être coupés, порізані. Petite boîte, тобто невеличка коробка, champignon, грибів. Звертаю увагу на те, що шампіньон, слово boîte, boîte – це коробка, але це може бути ще і металева коробка або металева банка. Un petit pot de crème fraîche. Слово «по» означає горщик або невеличка скляночка якась. Pot de crème fraîche. Crème fraîche – це вершки, або іноді може бути сметана. У французів це crème fraîche – це вершки. Un petit pot de crème fraîche. Du jus de citron. Alors, le jus du citron, це лимонний сік. Un jaune d'œuf, зверніть увагу, œuf – яйце, un jaune, тобто один жовток, або жовток одного яйця. Farine, de la farine et 25 ml de vin blanc. І 25 мл білого вина. У всіх цих
У цьому листі інгредієнтів зверніть увагу на кількість продуктів. Якщо у вас вживається кількість продуктів, то після слів, які вказують на кількість, ставиться прийменник de. Nous avons deux. Не говоримо un kilo du veau, de l'eau, або un cube du bouillon. Тобто замість du, de la, de буде ставитися всюди de і жодного артикля. Un cube de bouillon de légumes. Тобто кубик бульйону. Deux ou trois carottes. Тут немає чого саме, тобто 2 моркви, 3 моркви. Якщо було 2 кілограми, тоді було 2 кіло de carottes. Ensuite, un gros oignon, une petite boîte de champignons. Знов таки у нас є boîte, і саме тому de champignons. Un petit pot de crème fraîche. Знов таки кількість. Un jus de citron, un jaune de. Слово починається на голосну, тому замість de з апострофом. Un jaune de. Один жовток чого яйця. Et 25 ml de vin blanc. Знов таки вказана кількість, тому не ставиться жодного артикля. Alors ça, ce sont les ingrédients. Eh bien, et maintenant, у нас є інгредієнти, у нас є час на виготовлення, і зараз нам потрібно сказати, що саме ми будемо робити. Для того, щоб сказати, що роблять, завжди використовуються слова, які вказують, дієслова, які вказують на наші дії. Отже, які дії, завдяки яким дієсловам ми можемо вказати на те, що ми робимо? Найчастіше будуть вживатися наступні слова. То спочатку що ми можемо зробити з продуктами? Ми можемо їх нарізати. Це буде купе, нарізати, купе. Далі ми можемо їх помити, лаве, помити овочі, фрукти, laver des légumes, laver des fruits. Ensuite, on peut verser. Verser – це буде висипати або вилити, налити щось, тобто опрокинути щось. Ми можемо всипати крупу, ми можемо насипати цукор, борошно. Verser du sucre, verser de la farine, verser de l'eau, налити воду. Це все буде verser. Далі ми можемо mélanger, це буде мішати, перемішати, mélanger. Ensuite, on peut râper, натерти, щось натерти, râper du fromage, râper des légumes, râper, натерти. Можна також, on peut encore éplucher. Éplucher – це очистити, зняти кожуру. Éplucher. Отже, всі ці слова ми можемо використовувати. Можна сказати додати. Щоб сказати додати, це буде ajouter. Ajouter. On peut ajouter du sel, ajouter du sucre, ajouter du poivre, ajouter de la viande, ajouter du beurre, ajouter de l'huile. Тобто можна додавати будь-що. Eh bien, alors, encore une fois, couper, laver, verser, mélanger, râper, éplucher, ajouter. Якщо ми візьмемо яйця, їх можна взбити. Це буде battre. Battre. Тобто це ось основні дієслова, завдяки яким ми можемо описати будь-який процес приготування страви. Але можуть бути ще інші дієслова, з якими ми також сьогодні ознайомимося. Donc,
On continue. Eh bien, revenons à notre recette de la blanquette de veau. Повертаємося до рецепту. Отже, pour préparer la blanquette de veau, il faut premièrement faire revenir la viande dans du beurre. Слово venir – йти, revenir – повертати. Faire revenir – повернути м'ясо у масло, ну так не кажуть. Це мається на увазі, що покласти м'ясо у масло. Alors, faire revenir la viande dans du beurre. Покласти м'ясо у масло. Наступне слово saupoudrer. Зверніть увагу на це дієслово saupoudrer. Це походить від слова пудра. Пудра. Знайоме вам слово пудра. Що можна зробити? Saupoudrer, тобто це притрусити. Можна saupoudrer і використовувати слова de la farine, du sel, du sucre. Eh bien, voilà, saupoudrer de 2 cuillères, слово cuillère, ложка, de farine, тобто притруси 2 ложками борошна. Bien remuer. Слово remuer – це буде перемішати. Ми перед цим з вами називали слово mélanger, а зараз слово remuer. Це буде також використовуватися для рецепту приготування страви. Remuer – перемішайте. Bien remuer. Слово ajouter – додати. 2 ou 3 verres d'eau. Верх – склянка, о – вода. Склянка, верх вказує на кількість. І саме тому буде ставитися «д» без жодного артикля. Verre d'eau. І remuer. Ось знов таки наше слово remuer. Ajouter. Ми знаємо, що це додайте. Les 2 cubes de bouillon. 2 cubes de bouillon. Розбирали вже, говорили, що це 2 cubes de bouillon, 2 кубика чого бульйона. Тобто у нас є кількість, тому 2. Ajouter le vin et couvrir d'eau. Слово couvrir – покрити, вкрити. Couvrir d'eau – вкрити водою. Мається на увазі, що залити до тих пір, поки вода не покриє все це. Ensuite, couper. Було слово купе, різати, нарізати. Купе les carottes en rondelles. En rondelles – це буде на кружечки або кружечками. Від слова rond – круглий, ronde – кружечок, rondelle – невеличкі кружки. Et les oignons. Puis les ajouter – їх додати. Ainsi que les champignons. Додати також les champignons. Laisser mijoter à feu très doux. Слово laisser mijoter. Залиште mijoter, варитися, томитися. Laisser mijoter. Ensuite, le feu. Слово le feu означає вогонь. Le feu може бути le feu doux, тобто маленький, très doux, дуже маленький, або дуже слабкий, тобто на дуже слабкому вогні. Environ 1h30 à 2h en remuant. Дієслово remuer, ось воно наше дієслово remuer. En remuant, що роблячи, перемішуючи. Dans un bol, voilà, ça c'est un bol, bien mélanger la crème fraîche. У нас було слово remuer. Схоже слово mélanger. Mélanger. Qu'est-ce qu'il faut mélanger? La crème fraîche, вершки, l'eau jaune, ми знаємо, що це жовток, d'œuf, є «д»,
тому що вказана кількість жовток, не кількість, а жовток який? Яєчний. Et du jus de citron. Далі слово ajouter, ajouter, додайте. Ce mélange, зверніть увагу, mélanger, перемішати, mélange, суміш. Au dernier moment, bien remuer, знов таки remuer, et servir tout de suite. Servir tout de suite. Servir – це подавайте. Tout de suite – відразу, тобто відразу ж подавайте. Отже, це був рецепт blanquette de veau. Alors, c'est la recette de la blanquette de veau. Et maintenant, je vous propose de décrire une recette d'omelette. Une recette d'omelette. Pour préparer une omelette, premièrement, il faut battre les œufs dans un bol. Отже, у нас є слово bol, voilà, bol. Ми перед цим записували слово battre, взбивайте. Des œufs, voilà, nous avons le mot les œufs, un jaune d'œuf, et nous avons les œufs. Battez les œufs dans un bol. Voilà, battez les œufs dans un bol. Ensuite, ajoutez du sel et du poivre. Є слово ajouter, додайте. Ajoutez du sel et du poivre. Слово poivre. Є слово poivron, це буде перець болгарський, солодкий ось цей перець. Це овоч, а poivre – це буде приправа. Poivre – це буде молотий горький перець. Poivre. Ajoutez du sel et du poivre. Ensuite, mélangez bien. Mélangez bien. Mélangez bien. Faites chauffer. Faites chauffer. Розігрійте. Розігрійте. Faites chauffer. L'huile, voilà l'huile, voilà, ça c'est l'huile, dans une poêle. Et ça, c'est une poêle. Versez les œufs dans la poêle. Versez, слово verser, вилийте, висипте. Les œufs dans la poêle. Alors, voilà, ça, c'est une recette de l'omelette. Тобто, ось таким чином ми робимо омлет. Тобто, найпростіші дії, але ми їх маємо вчитися описувати. Тобто, що спочатку? Розбиваємо, взбиваємо, додаємо сіль, перемішуємо, наливаємо олію, виливаємо суміш. Ось таким чином вам необхідно буде написати рецепт. Рецепт страви, яку ви всі знаєте. Це, напишіть, будь ласка, опишіть рецепт приготування чаю. Що для цього вам потрібно буде зробити? Який етап за яким? Тобто підігріти, закип'ятити воду, насипати чай у чашку, далі налити воду, додати цукор, порізати лимон, додати лимон, перемішати. Ось такі невеличкі дії, але їх треба буде описати. Alors, pour aujourd'hui, c'est tout. Merci pour votre attention et à la prochaine.